welcome back! This time we are doing 2025, the second session of Ukrainian National Multi-Subject Test. Yep, in English abbreviation we have the same letters, NMT. And if you want to prepare for NMT very well, you know what to do. Всім привіт, мене звати пані Олена, і я викладаю англійську понад 8 років, з них понад 6 років я готую до НМТ та ЄВІ. На цей раз, як завжди, я підготувала для вас PDF-файл з усіма важливими словами з цього тесту, який ви можете знайти за посиланням в описі та завантажити собі, роздрукуйте, завчіть, тому що ці слова саме ті, які можуть також трапитися в вашому тесті. І також переходьте на мої попередні уроки і там також шукайте ці посилання на слова. А ми переходимо до тесту. Перший блок у нас оголошення. Як завжди, у нас одні й ті самі варіанти відповідей, і вони приблизно з року в рік повторюються, тому що щось може бути про їжу, have a meal, participate in charity project, participate, брати участь. Нагадую, якщо якесь зі слів, яке ми зараз повторюємо, ви не знали ще, запишіть собі. Charity, благодійність, теж дуже важливе слово, воно дуже часто зустрічається в наших тестах. Тобто брати участь, не приймати, а брати участь. Готуємося до української мови також, 2 в 1. Брати участь у благодійному проєкті, go on an excursion, піти на екскурсію, see a theatrical performance, подивитися театральний виступ, get employed, теж у нас повторюється get employed, тобто найнятися на роботу, employ – наймати на роботу, get employed – це коли нас наймають на роботу. Так, і get у нас у значенні ставати тут. Get дуже багато значень може мати, і одне з них як ставати, додає динаміку кожному нашому дієслову. Також hire або employment opportunity може бути тут такий варіант. От реально в кожному тесті у нас зустрічається щось пов'язане з роботою. Do some shopping. Закупитися. Adopt a pet. Взяти собі тваринку. Read a useful book. Прочитати корисну книжку. Так, дивимося, що у нас тут за оголошення. У нас тут Williams produce farm hours, Monday, Friday, 9 a.m., 6 p.m., Saturday, close Sunday. Так. At Williams Produce Farm, our goal is to provide fresh, quality, healthy, and delicious vegetables in season from our fields to our market at the most reasonable prices possible, with good, friendly service, cleanliness, and safe food handling. We greatly appreciate our customers. Appreciate – це пошановувати, шанувати. Як синонім до слова respect може бути, так? Можна також замість того, щоб казати thank you, можна сказати I appreciate that. Так, що нам тут головне? Треба зрозуміти, що це від ферми до market. Market – це ринок, так? Тобто доставляють прямо з грядок до ринку і все максимально по вигідним цінам, все дуже класно, класний сервіс, купуйте у нас. От, то нам пропонують do some shopping. Do some shopping. F. The second one, Transforming School Food Politics Around the World, edited by Jennifer E. Geddes and Sarah A. Robert, forward by someone. School food politics is one of those places where we can rethink that we need to give to the next generation. Окей. Так, на що це нам схоже? Це нам схоже на обкладинку книжки. У нас назва, трансформуємо політику шкільної їдальні, тобто політика – це не тільки у значенні політика, а в цілому правила, як в цілому їсти в школі, по всьому світу. І у нас є ключові тут слова edited, це значить edit – це
редагувати. Та? І forward – це в нас передмова. Ким написана, та? Ким відредагована, ким редагувалася, тобто писалася ця книжка, так? І коротка анотація, як нібито в нас подана, про що ця книжка. Тому read a useful book. Then the third. £1,000 per week plus. Then advertising sales. Work in our friendly Central London office selling space in our range of professional publications. We need two people who have successful sales experience, a good speaking voice, and the desire to earn. Call Travis Woods on and the contacts. Окей. Тобто ми бачимо, що тут у нас працюй в такому-то офісі, нам потрібно 2 людини, які мають отаке і бажання заробляти. Desire to earn. Earn. Собі записуємо, якщо треба. Earn – це заробляти. Заробляти, і нам обіцяють, що 1000 фунтів стерлінгів за тиждень, а то й більше. Плюс. Та? Plus. Одразу запам'ятовуємо, що ми робимо з числівниками, коли у нас йдуть суми коштів. Ми пишемо значок валюти перед сумою, а читаємо після. І також ми не додаємо еску до числівників. Еска додається тільки до самого останнього слова. Тобто, наприклад, якщо ми будемо міняти там мільйон на мільйони, в множину ставити в українській мові, 2 мільйони доларів. Так? Ми міняємо закінчення і того, і того. В англійській мові ні, ми будемо казати $2 million. Тільки до доларів ми додали еску. Так, і також ви можете побачити на екрані зараз різні валюти. От. І це основні, які нам треба запам'ятати. Ну, це просто приклади, як вони пишуться. І зауважте, що правильно значок долара пишеться з однією рисочкою, а не з 2, як іноді пишуть. Так, значить, нам пропонують тут роботу. Get employed. The fourth. Так, ми бачимо будинок, ми бачимо люди тут ходять. Спочатку дивимося на картинку, вивчаємо, яку інформацію нам це дає. Потім я в шоці з того, яка якість тут у нас. It's an awful quality, isn't it? So, oh my. From, окей. Далі не зрозуміло навіть, чи там крапка, чи кома. Від цього теж, якби, в нас дуже сильно все впливає. На щастя, нам не треба знати, яка там точно цифра. So, per adult, lowest price guarantee, reserve now and pay later, free cancellations. For cancellation. Пофіг. Так, to book, contact our group sales team. Контакти. Далі опис. Visit Shakespeare's birthplace to walk in Shakespeare's footsteps and explore the house where he was born and grew up. Hear tales of Shakespeare's family life and get up close to rare artifacts from the Trust's world-class collections as you discover how the extraordinary William Shakespeare continues to shape our lives today. Окей. Так, тобто нам пропонують відвідати там, де він народився, і походити по тим самим стежкам, де він ходив, і дослідити, як він виростав, де він народився, так, і що якісь там історії про його там дитинство, і що як це продовжує впливати на наше життя сьогодні, на наше сьогодення. Так. Повертаємо масштаб. So this advertisement is for people who would like to
Go on an excursion. От. Go on an excursion. 5. New Year's resolution – rescue more pets. Врятуй більше домашніх тваринок, хатніх тваринок. Які? Що не так з цим собакою? Просто... Так. Give monthly, help provide essentials for our animals such as nourishing food, emergency veterinary care, and safe shelter every month. Yes, I would like to become a monthly donor. Окей. Так, це в нас Participate in Charity Project, тому що Adopt a Pet нам не пропонували, всі інші нам не підходять, ви розумієте? І що врятуй тим, що кожного місяця будеш закидувати гроші на те, щоб годувати, забезпечувати ветеринарами та забезпечувати місцем проживання домашніх улюбленців. От. Тому B. І наступний блок у нас це перший текст. У нас буде 2 великих тексти, потім коротенькі тексти пов'язані однією темою, і потім 2 коротенькі тексти, які там на граматику. Так, give me your undivided attention. What do you mean by that? Тобто віддай мені свою неподільну увагу. As I was wandering the campus on Sunday, I saw an unusual number of couples walking hand in hand where one of the pair was simultaneously talking on a cell phone. Strangest of all was a couple who were both talking on their phones. It's possible that they were talking to each other, but I doubt it. It seems a shame to waste an idyllic walk with one's significant other by talking to someone else on the phone. I couldn't agree more. Окей, тобто у нас перший абзац в тексті в кожному, хоч цей текст, хоч наступний текст, котрий на розуміння треба буде вставляти пропущені, тут треба розуміти, перший абзац – це вступ. Тобто у вступі нам говорять, яка тема всього тексту, про що йде воно. Не скільки заголовок, скільки перший абзац нам про це говорить. Про увагу, про те, що скільки людей ходило там парочками, але хтось один, або було навіть, що в одній парі обоє говорили по телефону. І це доволі як соромно, чи що йому, що вони таку іделічну прогулянку можуть промінювати на телефон. Так. What surprises the author most, according to paragraph 1? Unwillingness of friends to converse with each other. Це нам підходить. Значить, небажання. Will не тільки ми використовуємо як future simple I will do that, я це зроблю, я буду це робити. А ще will – це як у нас воля або бажання, волевиявлення. Тобто небажання друзів. Converse – це те саме, що communicate or talk with each other. От, нам треба дуже добре підкачати наш синонімічний ряд до тесту самого НМТ і знати не просто базові слова, там say, interesting, good, а й всі можливі синоніми. От, хоча б там по 10 слів на кожне, щоб ми розуміли, або ж хоча б ми, наприклад, якщо не зустрічали converse як дієслово, але ви могли зустрічати слово conversation і звідси здогадатися, що означає to converse. Але, на жаль, не завжди так буде це нас виручати, тому що, наприклад, mind, як іменник, це може бути розум. А якщо to mind, це може бути проти. Тобто зовсім щось з різних галузей, щось, що не поєднується. Так, у нас буде A, але подивимося, перевіримо себе. Може не A. Popularity of cell phones among college students.
Він не казав, що він прям тільки на студентів дивився, так. По-друге, що наскільки популярні, ні, він не казав про це. Impossibility of wandering the campus for strangers. Теж не говорив, що заборонено всім незнайомцям там ходити. The number of loving couples on the campus. Він сказав, що так, він побачив просто, але не здивувався. Тут не було, що «Ой, я так здивувався». І, до речі, чому можна було помилитися і вибрати «D», наприклад? Тому що якщо ви переплутали слово «wonder» і «wonder», воно звучить практично однаково. Але це, котре з «a» буде середнє між «o» та «a» – «wonder». А котре буде з «o» буде «wonder». Значить, це в нас мандрувати, якось прогулюватися, щось ось таке робити. І, наприклад, відсилка на Genshin Impact – Wanderer персонаж, якого звати як нібито мандрівник. І це мандрувати, коли він ходив пішки, та? А to wander, наприклад, у нас тут далі є I wonder, це мені цікаво, я дивуюся, а чому ж так відбувається? І, наприклад, відсилка в нас є до пісні Beatles I wonder why, I wonder how, та-та-та-ра-та-та-та. Окей. So, A нам підсунули перше, і воно і правильне є. Другий абзац. Читаємо тільки по абзацу, тому що вони можуть нас плутати. Тут в правильній послідовності читаємо і все, не більше. It's not uncommon to see parents talking on the phone while pushing a stroller. Being ignored by one's parents build a child's character and independence. But again, it seems like a missed opportunity for a bit of togetherness. It's just payback when teenagers don't want to be seen with their parents, a phenomenon you can observe in family groups where a bored teen chats on the phone while the elders point out the campus sites. Це не така вже й рідкість, так? Тобто common – це значить щось або спільне, або загальне. А це it's not at all uncommon. Зовсім ні. Зовсім не якась рідкість, це зовсім не є чимось не загально прийнятим. Отак якось вони перекрутили, що у нас як викрутилися, щоб було два заперечення, і воно дивно виглядає насправді. Тобто не рідкість, що батьки, коли штовхають, ведуть дитячий візок, stroll, до речі, дуже корисне слово, замість walk. Можна сказати to go for a walk, піти на прогулянку, а слово stroll to go for a stroll. І те означає прогулянка, хіба що stroll буде означати дещо таку прогулянку, коли ми нікуди не поспішаємо, і ми просто вийшли погуляти, щоб погуляти. По суті, і walk це саме означає, але не знаю, для мене stroll трішки вишуканіше. Так. І що батьками ігноруються діти, і через це як наче ми опускаємо можливість побути разом, і потім це відплачується тим, що підлітки там сидять в своїх телефонах, в той час, як дорослі показують на види там, з вікна, там, чи іди прогуляйся там, і так далі. Так. Значить, what is the consequence of talking on the phone while walking with a baby? Яка в нас після цього наслідок, який в нас від того, що ми розмовляємо по телефону, поки гуляємо з дитиною? Teenagers become independent quicker. Ні, хоч і було слово independence, але не це в нас. У висновку стається teenagers are not interested in studying. Про studying взагалі нічого не було. Teenagers talk on the phone all the time. Ми можемо погодитися, але не це основне було. Teenagers are not close to their parents. Оце саме
те, в що воно випливає. Відповісти. Так, тепер... But cell phones seem to encourage us to do too many things at the same time. Last spring, I saw a guy riding a bike and holding his dog's leash with one hand while talking on his phone with the other. The dog seemed quite happy. I wonder what would happen if the dog decided to chase a squirrel or the bike ran into one of the giant potholes that had opened up over the winter, or a cell phone in parent and stroller suddenly came out of nowhere. Тут у нас приводить автор приклад, так, про те, ось яку ситуацію він бачив минулої весни, що якийсь хлопець їздив на велосипеді, так ще й тримав в одній руці повідок з собакою, а в іншій руці ще й розмовляв по телефону. І собака був радий у нього, але йому було цікаво автору. А що якби, what would happen, якби собака погнався за білкою, або якби велосипед натрапив на якусь здоровенну вибоїну, pothole, якісь здоровенні вибоїни, які з'явилися після зими, або, наприклад, натрапив на такого ж там дорослого, який говорить по телефону разом з візком ще й ні звідки. От, і цікаво, до речі, зараз ми телефони будемо або просто говорити англійською phones, або smartphones, так, як розумні телефони, тому що там дуже багато чого розумних технологій. Cellphone – це сотовий телефон, це від назви, що сотові вишки. І також mobile phone через мобільний зв'язок, тому що ключове раніше було це саме те, що можна було мобільний зв'язок використовувати. Зараз більше ключове, що в інтернеті можна там сидіти через телефон. Тому cellphone не так сильно прям вживане це слово зараз, але так само, як і у нас, можуть спокійно сказати іноді телефон, а іноді мобілка. То так само і в англійській. Так, ми зрозуміли. Тому чому ж все ж таки автор згадує оцю історію з собакою, зазначає цю історію з собакою. To warn against riding a bike with a pet. Щоб застерегти не кататися з домашнім улюбленцем. Ні, він не застерігає нікого. To prove the multitasking brain no good. Оце так. Тобто він хоче доказати, що багатозадачність до нічого доброго не призводить. To entertain the reader with a funny story. Щоб розважити читача смішною історією. Якщо чесно, ми не сміялися. Ніхто нас не розважив. Коротше, це entertain, це розважати, entertaining, розважливий. To express sympathy for the poor animal. Щоб виразити співчуття до бідолашної тваринки. Ні, він сказав, що собака виглядав дуже веселим, задоволеним, Sympathy, до речі, це не симпатія, а співчуття. Таке підступне слово нам теж може потрапити. Так що у нас B. Так. Professor Sam Wen and Ellen Galperin gave a talk about neuroscience and everyday life. One of their topics was experimental results that show that multitasking is not as efficient as doing tasks sequentially. Overall performance suffers when we try to do two things at the same time. At lectures, the problem is the distracting effect of texting, tweeting, and checking Facebook while the person at the front of the room is trying to explain something. There is little doubt that people who play with their phones and computers while sometimes tuning in to the lecture do not learn as well as those who focus. Тож, професори такі-то і такі-то
висловилися щодо неврології та щоденного життя, і одна з їх тем була про експериментальні результати, які показали, що багатозадачність не є настільки ж ефективною, як робити завдання одне за іншим. Consequence – це в нас наслідок, а sequentially – це одне за іншим. Так, efficient – це набагато більш вживане слово, ніж effective, означає ефективний, efficient. Між ними невелика різниця, просто запам'ятайте, що efficient – класне слово. Так, overall performance, тобто загальна продуктивність, performance – це не тільки виступ, а й те, як ми виробляємо щось. Тобто продуктивність. Загальна продуктивність страждає, коли ми намагаємося робити дві речі одночасно. І що під час лекції є проблема в відволікаючому ефекті, що ми там переписуємося, чи твіти пишемо, чи там перевіряємо, не дай Бог, щось у Фейсбуці, в той час, як людина перед нами намагається щось там пояснити. І є деякі сумніви, little doubt, doubt пишемо D-O-U-B-T, Б не читається doubt. І OU в закритому складі буде AU, а AU навпаки буде O. Так. Що люди, які грають на своїх телефонах і комп'ютерах, і іноді тільки включаються в лекцію, то вони не так добре вчаться, як ті, хто фокусується, концентрується. Concentrate, focus, слова синоніми. Але ми розуміємо слово focus. От, вважайте, ви його не вчите. Воно у вас вже є в голові. So, which of the following is stated in the text? Що зазначено в тексті? Learning better involves being attentive. Так, це зазначено в тексті, що краще навчатися включає в себе бути уважним, тобто треба бути сфокусованим. Так? A lot of youngsters use computers in their studies. Там було сказано, що вони відволікаються на комп'ютери та телефони, а не те, що використовують в навчанні. You can do more when doing several things at the time. Навпаки, нам намагаються донести, що краще робити одне за одним, а не декілька речей одночасно. Several, декілька. Замість FU можна використовувати. Students bother lecturers with their electronic gadgets. Студенти надокучають професорам своїми електронними гаджетами, пристроями. Це так, але там не було цього зазначено. Було зазначено просто, що вони відволікаються на них, і в той час, як людина старається пояснювати. Але реакції професорів не було. Тому A у нас тут. 10. Наступний абзац. Another study showed that driving while distracted is a major cause of auto accidents. Cell phone use, especially texting, is implicated in a quarter to a third of all fatalities. One doesn't have to drive far on a typical interstate to see someone weaving between lanes or drifting onto the shoulder or slowing down dangerously because they are looking down at a phone. Of course, there are plenty of other driving distractions like eating, reading, shaving, putting on makeup, fiddling with the GPS, and holding animated conversations with passengers. But texting seems to be the equivalent of being well over the legal limit for alcohol. Wow. Так, тобто інше дослідження, study, це як робота, над якою трудилися навчання. Це може бути як процес навчання, може бути робота дослідницька. Так, показує, що водіння машини з відволіканням є дуже важливою причиною, бути причиною, дуже важливою причиною для автокатастроф.
Значить, телефони, особливо переписування, становлять третину всіх фатальних випадків. І що не треба навіть далеко їхати на типічному шосе, щоб побачити, як хтось петляє, тому що weave – це як ткати, і звідси згадка у нас з Overwatch є Life Weaver, between lanes, тобто хтось петляє по якимось провулкам. Lane – це в нас провулок, або side street. Або дрифтує, або там зупиняється, там сповільнюється і так. Та й інше, що нас відволікає, як ми можемо їсти, щось читати, голитися, наносити макіяж, потім по якимось дрібницям переговорюватися з GPS і вести жваві розмови з пасажирами. Animated – це означає як проанімовані, знаєте, як ми там жестикулюємо або обличчям яскраво там щось показуємо, і це нас також може відволікати. Але написання саме повідомлень виглядає як еквівалент до того, щоб перевищувати дозволений ліміт алкоголю навіть, тобто прирівнюється відволікання. Тому що це також впливає на те, як ми вводимо, звичайно. The author writes about the following driving distractions except. Тобто автор пише про наступні відволікання від водіння, окрім having a meal. Він казав eating, chatting vigorously. Vigorously – це означає жваво. Тобто chat – це те саме, що talk. Have a conversation. Communicate, chat. Talkative – балакучий, chatty – також балакучий. Тобто жваво, інтенсивно розмовляти. Так, навіть якщо б ви не знали цього слова, то все рівно chatting, що це розмова жвава. Просто що це гомоніти, розмовляти, балакати. Holding a pet on your lap. Про тварин тут не йшлося. Lap, до речі, це верхня частина стегон, коли ми сидимо. Ми чомусь говоримо, що кіт там сів у нас на колінка, але це ж не на коліна нам сідає, а на верхню частину стегон. І в нас немає назви для цього, ми все рівно це колінами називаємо. А в англійській мові є слово lap. Так, і switching radio stations. Якщо чесно, давайте перевіримо, чи було про радіостанції. Я не бачу, тому що. Але про тварин точно не було на колінах під час водіння. Тому відповідаємо так. Наступний блок – це в нас коротенькі тексти, і тут у нас загальна тема Unusual Restaurants – незвичні ресторани. Dans le noir – це в нас з французької. Я знаю слово noir через chat noir, тобто Леді Баг та Суперкіт так називають там чорного кота. Тобто noir – це щось чорне. Так, it's a novel concept where diners are served meals in a complete darkness. Visitors must rely on their server for everything. Guests are guided to the table by the waiters armed with night view binoculars. Then the waiters take customers' dietary preferences, and after that the idea is to lose all control over one's meal and give oneself over to just experiencing it. This concept restaurant currently has branches in 9 cities around the world. Дуже прикольно. Тобто у нас такий ресторан подає їжу в повній темряві, і відвідувачі мають покластися на їхніх
офіціантів, тобто хто їм подає цю їжу, і що їх проводять. Guide – це в нас гід, той, хто може кудись провести, та? Тобто they are guided to the table, їх проводять до столика, і це офіціанти, які оснащені нічного бачення біноклями. Біноклями нічного бачення. Так, далі вони запитують про чому вони надають перевагу в їжі, і потім ідея в тому, щоб втратити контроль над всьому і просто віддатися цьому новому досвіду. І зараз цей ресторан має відділи і відкритий в 9 містах по всьому світу. До речі, я чула, що є такий ресторан у Львові. Я не знаю, чи є він. So, this restaurant. І читаємо всі варіанти з першим, щоб знати, які там відсіювати потім. So, had the staff wearing the other profession uniform. Значить, в якомусь тексті у нас буде, що інша уніформа якась. Тобто не просто офіціанти, а там, не знаю, сантехніки будуть обслуговувати. Takes advantage of garden-to-plate food supply. Бере перевагу з того, щоб від саду до тарілки подавати їжу. Тобто максимально екологічно щось там буде. Так, organizes culinary talent contests. Організує кулінарні конкурси талантів, та? Тобто талановитих шеф-кухарів запрошують і між ними роблять конкурси, не знаю. Uses an original delivery mechanism. Використовує оригінальний механізм доставки, delivery, доставка. Popularizes national cuisine. Популяризує національну кухню. Кухня у нас одне слово, в англійській мові 2 різних слова для різного. Якщо це про кімнату, де ми готуємо їжу, це кухня, це kitchen. А якщо це кухня, українська кухня, італійська кухня і так далі, це cuisine буде. Cuisine. А пишеться ось так. Cuisine. Так. Makes use of reusable containers. Returnable. Makes use of returnable containers. Тобто у нас тут контейнери для їжі, напевно ж, які можна повертати. Returnable, не reusable, returnable. Так, offers meals coupled with excursion tours. Пропонує їжу у парі з, нібито разом з екскурсіями. Equips its waiters with high-tech devices. Оснащує своїх офіціантів високотехнічними девайсами або пристроями. Оце нам підходить якраз під перше. H. Так. Acorn House, London. Acorn House seasonal food is located in the Shoreditch area of the city. The restaurant composts and recycles all of its waste, buys only organic and fair trade food products as well as seasonal foods, uses boxes that can be sent back to suppliers, and picks up produce in its biodiesel car. Acorn House also boasts a training program that prepares local youths to become sustainability-minded chefs. Acorn – це в нас жолудь, тобто будинок-жолудь або жолудневий будинок, не знаю. Так, сезонна їжа знаходиться там-то, і вони компостують та переробляють всі їх відходи, і вони використовують коробки, які можна відправити назад. Оце в нас дуже підходить під makes use of returnable containers to suppliers, до того, хто нам їх поставляв.
Так. And picks up producing its biodiesel car. Тобто вони такі супер екологічні, супер класні. І також вони вихваляються тренувальною програмою, яка готує місцеву молодь, щоб стати шефами. Так, дивимось. Sustainability minded – це значить такими, які, sustain – це які будуть постійними у своїх міркуваннях. Так, скажімо, давайте подивимося, як може перекладатися. Результатів немає, звичайно. Sustainability тоді окремо подивимось. Стали, як я сказала, як постійними, так? Тобто налаштованими на постійність, як нібито, не знаю, напевно, в цій справі. Так, про конкурси не йшлося, відкидаємо. Місцеву їжу відкидаємо, доставка ні. У нас returnable containers було. F. Тобто нам треба шукати прям слово в слово, але іншими словами. Хоч як би це не звучало. The Grey Plume, Omaha. Not only does the restaurant feature a menu full of seasonal, locally grown produce and meats, and dairy products delivered directly from local farms, it has also included highly efficient appliances, solar-powered hand sinks, LED lighting, recycling and composting programs, non-toxic cleaning materials, and eco-friendly products. All the wood uses to build the Grey Plume is FSC certified, and many of the other materials were recycled. Це звучить як нібито super, hyper і так далі. Або як beautiful, incredible, outstanding. Добре. Так, і що це в нас? Значить, надає в нас меню повне сезонних, вирощених в цьому місці продуктів різних, які доставляються прямо з місцевих ферм. І також дуже ефективні у нас прилади, всякі різні технологічні штуки, але технології ми вже відкинули, ми вже його використали. Тому, за що ми можемо схопитися, recycle саме тут не було, returnable ми вже теж використали, нічого тут не повертається, тому хапаємося за оцю. Delivered directly from local farms, seasonal і все таке, so takes advantage of garden to plate food supply. Значить, B. 14. A380 in-flight kitchen. Taipei. Чому саме так я прочитала? Тому що це схоже на, якщо тут flight, in-flight, як нібито це в польоті, і це як нібито номер рейсу. А номер рейсу буде читатися в нас отак окремо. Так. If you just can't get enough of eating on planes, but you are sick of going through security and paying expensive airfare to do it, you may want to visit the A380 in-flight kitchen in Taipei. The restaurant resembles the inside of a plane with oval-shaped windows, baggage compartments, and speckled blue seats complete with headrests. Waitresses dress like air hostesses. The passengers have much more than just chicken or fish to choose from. Ми одразу бачимо, що тут waitresses dress like air hostesses. So, the staff wearing the other profession uniform. Якщо ви знали, може не знали, значить на висоті, коли ми летимо в літаку, у нас тиск
впливає навіть на наші смакові рецептори, і для нас відчувається їжа менш смачною, менш насиченою, і тому вся їжа, котра на літаках, вона містить трішки більше солі. Так. 15. Beggar's restaurant. Угу. Тут можна сплутати зі словом beggar, котре пишеться через і також читається через та? Але beggar просто ми опускаємо просто щелепу трішки вниз. Beggar, beg. А тут beggars. Ми ширше відкриваємо рот. Як нібито ми не хочу я це робити, наприклад. Beggars. Beggars restaurant. І це фасувальники, beggars. Так, що ж вони там фасують? Що ж вони там? At this futuristic eatery, the waitstaff is a thing of the past. Guests place their orders via a touchscreen computer at each table. When the food is ready, it zips to the table along a twisting track from the kitchen above directly to the guests on the tables, their tables. Dishes are covered and strapped well onto the trays so that they don't go flying across. Нічого не розлітається, тому що все міцно закріплено, і тут офіціанти не потрібні, тобто офіціанти – це річ з минулого в цьому ресторані, бо вони заказують за столиками через екран, тикають пальчиками своїми, і далі їм привозиться це все до столика. До речі, в Україні також є такий ресторан, він знаходиться у Харкові, теж я не знаю, чи він досі працює чи ні. От він біля вокзалу, і там повністю тематичний ресторан, як у стилі залізниці, там недалеко навіть музей залізничний є, що теж прикольно. І там доставляються замовлення на міні-таких рейках, і там такий потяг їде з тарілочками. От. Тож, у нас тут uses an original delivery mechanism. D. So, take-out pop-up restaurant, Singapore. Take-out – це на виніс, pop-up – це щось, що вискакує у нас. Тобто, наприклад, реклами, які вискакують на якомусь сайті, такі вспливашки, оце pop-up називається. Take-out pop-up restaurant. Тобто, ресторан, який з'являється на виніс. Цікаво, що ж це мається на увазі. A custom mobile shipping container restaurant has launched a world tour, leaving its home of Singapore for places like London, Paris, New York, Dubai, and Sydney. The 20-foot used shipping containers opens to display a mouth-watering assortment of Singaporean foods and will also be used as a demonstration kitchen to show off Singapore's culinary talent and food brands. Тобто це контейнер, який перевозять по різним містам, такі як Лондон, Париж, Нью-Йорк, Дубай та Сідней. І що тут у нас пропонують mouth-watering, тобто water – вода, mouth – рот. Тобто те, що наповнює наш рот слиною, тобто дуже апетитний асортимент всяких сингапурської їжі всілякої, і також демонструє кухню, щоб показати кулінарію Сінгапура, так, і бренди їжі, так. Тобто демонструє саме кухню. Culinary, так, і у нас cuisine. Popularizes national cuisine of Singapore. От тут саме на цьому акцент. Хоча цікавинка в тому, що він пересувається, але тут нема такого варіанту. 17. So, we are starting the second long text. Oh, it isn't long enough for me to struggle. Так, тобто він не такий довгий, щоб я тут страждала з вами, і ми не будемо... Я дуже сподіваюся, що в наступному році у нас теж буде короткі тексти, і не буде такого, як в першій сесії 25-го року.
Так, what is Pechakucha presentation? Я чула про неї. So what is a Pechakucha presentation? Imagine this. You are in a presentation, reading directly from a PowerPoint. Their voices is monotonous, and without realizing it, you start disconnecting from what they are saying within a few minutes. Sounds familiar? The good news, there is a solution. If you want your presentation to tell a story and keep the audience engaged, there is a presentation style you should know about. Pechakucha. Так. Вступ класний, дуже так, як реклама в нас звучить, та? Тобто уявіть, що ви на презентації, тут вставна конструкція якась, читаючи прямо з PowerPoint, і їхній голос для вас звучить монотонно, і ми вже дисконектимось, ми вже роз'єднуємося, ми не розуміємо, що ми, тобто ми слухачі тут, так, дивимося. Вау, тут у нас так, making them feel fast, light and engaging. Тобто я на презентації і змушую їх кого? Не зрозуміло, це перше речення, не може бути. Ranging from academic conferences to business meetings. Я на презентації... Ні, тут треба уточнення про когось, хто читає. Хто читає саме для нас? Learning the rules of a successful presentation. Ні, так виходить, що ми присутні, і ми ж читаємо, і ми навчаємось чомусь. Becoming a worldwide phenomenon, стаючи світовим феноменом. Adding unnecessary details to their talks. Ні, ми нічого не додаємо, і тут their нам не підходить. Так, listening minute after minute to someone. Оце нам підходить, тому що нам треба було хтось, хто читає нам із PowerPoint, так? Processing no more than a few words. Нам теж підходить, звичайно, але нам треба був хтось. І ми його знайшли. Все. Так, telling stories through images. Розказуючи, не ми розказуємо історії, а хтось нам розказує. Тобто нам треба чітко розуміти тут в кожному реченні, хто підмет, що у нас за об'єкт, хто, кому, як і так далі. Вважайте, що ми на цьому завданні детективи з вами. Так, F. 18. Pechakucha chit-chat in Japanese is a unique presentation style. These presentations are known for rather than text and the typically brief. Rather than text, а не текст, і типово вони короткі, стислі. Тобто ці презентації відомі чим? For processing no more than few words нам підходить. Та rather than text. Telling stories through images rather than text. Тому що, якби слова це ж теж текст. Якось слова, а не текст було б нелогічно. Тобто відомі своїми картинками, що розповідає історію через картинки, а не через текст. Так, і доволі стислі. They use the 20 by 20 rule, where each presentation consists of 20 slides, and each slide is displayed for only 20 seconds, automatically progressing to the next one. This results in a total presentation time of 6 minutes and 40 seconds. This might be a new format for challenges that speaker more than regular presentations, but it undoubtedly has its benefits. The main one is the huge improvement in the audience's experience. Why? It keeps presentations concise and dynamic. Doing something. Це робить презентації доволі стислими.
Це робить презентації доволі стислими та динамічними, роблячи щось. Так, making them feel fast, light and engaging. Це нам дуже підходить, але передивимося ranging from academic. Ні, learning, презентація нічого не вчить. Ні, поки що ні. It necessary, тим паче ні. Про погане не йдеться. Презентації не слухають. Ні. Тому у нас так. Making them. Так. Далі в нас іде наступне. It minimizes distractions and maximizes engagement. It helps speakers stay on topic, preventing them from going off track and doing something bad else. Тобто це запобігає від відходження від теми, як сходження з рейок, та? І від чого ще поганого. Погане в нас було оце. Adding unnecessary details to the talks. От. Тільки одне, не дивлячись, що в нас тут, ми такі подумалися, о Боже, тут у нас всюди інгове, як я буду з цього всього вибирати? Але ми для себе по сенсу можемо зробити, тому що це таке завдання на пошук сенсу. Так, і. Так, 21 у нас тепер іде. Pechakucha presentations were created in Tokyo in 2003 by architects Astrid Klein and Mark Ditham, напевно. Since then, its popularity has gone beyond the design field. З того часу, як вони його зробили, оцей метод презентації в 2003-му, з того часу популярність цієї презентації вийшла за межі дизайнерської сфери, зробившися якоюсь там, та? Becoming a worldwide phenomenon. Більше нічого нам і не підходить. Тобто, ставши прям світовим феноменом. Та? Бо вийшло за межі країни, і за межі всього. D. Так. These presentations are now used in many different settings and even informal gatherings. Сеттінг вам, можливо, відомо з ігор, тому що це може бути не тільки як налаштування, а ще й як середовище, певний сеттінг. Наприклад, там сеттінг давнього там Єгипту, наприклад. От, тобто для різних середовищ використовується і навіть для неформальних зборів, та, gatherings. Together – це разом, а як дієслово to gather – це значить збиратися або щось збирати. Gather. Так, використовується для різних середовищ. Ranging from academic conferences to business meetings. And even informal gatherings. Все. Тобто від академічних конференцій до ділових зустрічей і навіть неділових. Так, B. Та-дам! Окей, і тут у нас залишається 2 коротенькі тексти, і ми майже все зробили. So, could early music training help babies learn language? Коли у нас звичайне питання, у нас піднімається інтонація вверх тільки в кінці. Якщо в нас було б, наприклад, what, why, when, якесь питальне слово, то на нього ми ставимо наголос, а далі ми могли б навіть звичайну інтонацію зробити. Why are you here? To watch my video. So, let's continue. I started playing the piano when I was 9-year-old and learning English when I was 12. Later, it me how similar language and music are to each other. Тобто далі це мене, наскільки мова та музика схожі, are similar, how similar they are. Так, struck, сильно здивований, ошарашений був я. I was struck. Та, it struck me, це здивувало мене. It occurred, це з'явилося
з'явилося мене не скажеш так. It came теж не підходить. Appeared з'явилося знову не підходить, значить struck. Так. Language and music both require rhythm. Otherwise, they don't any sense. Don't make any sense. Є така фраза, тому що всі інші не підходять. Значить, it doesn't make any sense to me. Там, наприклад, це взагалі ніякого сенсу для мене не несе. Тобто, щось ми зовсім геть не розуміємо, коли. It doesn't make any sense. Запам'ятовуємо цю фразу. Частіше буде якраз таки в запереченнях. Так. Doesn't make any sense. So they are also both built from smaller units, syllables, and musical beats. And the process of them is remarkably similar, including precise movements. Так, давайте. Process of mastering them, creating them, releasing them, performing them. Так, mastering them, тому що опановувати. To master something – це значить опанувати, освоїти. Тобто завершити, довести до майстерності в чомусь. Ми не створюємо мову, коли ми її вивчаємо, ми не випускаємо її, і ми не відтворюємо ніяк. От, тому mastering. Так, repetitive practice and focused attention, тобто сфокусована увага. Увага, от. Не освіта, не позиція, не ситуація, саме увага в нас має бути сконцентрована, сфокусована на одному чомусь. All of this made me doubt. Все це змусило мене сумніватися, вірити, ставити питання, чи wonder, як задаватись питанням. If music shapes how... If у нас далі йде, тобто нам цікаво було, ми задавалися питанням от саме через wonder. Так, if music shapes how the brain perceives sounds other than musical notes, and if so, could learning music help us learn languages? I believe so. Я дуже переконана, що це саме так і працює, тому що багато мов, вони будуються на мелодійності, і англійська, вона дуже мелодійна насправді. Так, тому wonder. І останній текст. Raccoon scales building. Raccoon – це в нас єнот, ви, може, знаєте. Scale, хоч у нас масштаб це означає, але тут raccoon scales building, що цей єнот взбирається на будівлю, як нібито. Так? Подивимося, що він збирається далі. Так, a woman, жіночка, on the 10th floor of the apartment building. Так, в багатоквартирному будинку жила на 10-му поверсі і була здивована знайти єнота сплячого у себе на балконі. Так, тобто у нас тут жіночка була здивована, так? Значить, lives, lived, live. Якби було там was living and was shocked, або, ні, не слухайте мене. Значить, living. Це в нас як вставна конструкція. Жінка, яка жила на 10-му поверсі, була шокована. От, у нас просто різниця в тому, що в українській мові воно б відділялося комами, в англійській не відділяється, взагалі в англійській дуже ігноруються коми. Так, та, яка живе, це уточнення просто, та, що живе на 10-му поверсі. Ми не могли сказати, давайте повернемося, ми не могли сказати lived, тому що це означало би, що
у складному реченні, коли у нас зустрічається past simple і past continuous одночасно, це означає, що past simple – це коротка дія, яка перервала довгу дію. Тобто те, що вона була шокована довгий момент, і в моменті вона це перервала тим, що вона десь жила. Ні. Тобто те, що вона жила, це як загальна інформація, але не past simple. Present simple теж ні, тому що це про минуле ми говоримо. Live ніяк не може, тому що he, she, it. Ми будемо додавати s, якщо це present simple. І у нас залишається тільки living, і ми розуміємо, що це уточнення. От. Далі. She called experts from skedaddle. Skedaddle. Так, звучить, як нібито хтось когось скинув звідкілясь. Skedaddle humane wildlife control to come remove the animal and return it to the wild. Тобто вона подзвонила експертам з такого-то контролю над диким життям, гуманним поводженням, як ми можемо зрозуміти. Що таке skedaddle, ви можете також знайти в нашому файлі. Щодо захисту, гуманного захисту тварин та дикого життя, які втекли звідкілясь, з дикої місцевості. Так, щоб вони приїхали та забрали в неї того єнота і повернули до природи. The raccoon had other plans, though. Тобто, однак, проте, though ми пишемо в кінці, але це замість слова but або however, although, though. От. Що, однак, у єнота були інші плани. Another – це якщо інший один. The others – якщо б у нас не було слова plans. Тобто, she had her plans and raccoon had the others. Тоді було б the others. Так, і other plans. От, other plans – C. 30. When the team from Skedaddle щось зробили, коли вони, так, то the raccoon darted to the corner of the balcony, hoisted itself over the railing and slowly inched backwards down the building. Ага. Тобто, єнот одразу кинувся до кута балкону, потім підняв себе по перилам і повільно почав повзти назад вниз по будівлі, як тільки вони приїхали. Тобто, як тільки вони приїхали, він оце зробив. Вони приїхали, це в нас послідовні дії. Вони приїхали, він оце зробив. Past simple, і плюс у нас слово when теж підказує нам, що це має бути past simple. Тобто, when the team arrived. Не has arrived, тому що це не зараз відбулося, вони тільки приїхали. Had been arriving. Ні, це взагалі, що вони довго їхали в минулому до певного моменту, поки там хтось там щось не зробив. Have arrived, знову ж таки, не може бути, тому що це present. І team, це як в однині має бути там has arrived, якщо зараз команда приїхала. Значить, arrived, B. Тільки arrived. Так. От що стосується граматики, то максимально нас не заплутають. От. І зверніть увагу, у нас дуже часто some, any, no, other, another, і зовсім трішки насипають нам різних часів. От. Тому що часи – це найперше, що ми вчимо з граматики, і важливіші набагато інші тонкощі. So Larry Sorrell, director of the Seneca Park Zoo in Rochester, New York, says balconies can be inviting places for raccoons to shelter, especially if food out. Тобто директор зоопарку каже, що балкони можуть бути дуже таким привітним місцем
для єнотів, щоб вкритися, особливо якщо там залишена їжа out, назовні. Та? Food – це ми знаємо, що однина. Так, it is food. Ми можемо максимум поставити it is some food, та? Певна кількість їжі. Little food – мало їжі. A little food. Так, трішки їжі. Тому are у нас не підходить. Is left out. Якщо ми скажемо leave, це їжа, leaves, їжа залишає щось. Leave не може бути, тому що food, ми зрозуміли, це it. He, she, it, додаємо s-ку для презента. Але це в нас present simple, але passive. Тому що він говорить про те, що регулярно відбувається. Якщо там залишена їжа, то тоді це класне місце для єнотів, і вони туди залазять. Is left. Це пасив у нас. Is left. Climbers. І останнє питання у нас. Raccoons are great climbers. They can get almost everywhere. Але у нас немає everywhere. Так. Тому у нас підходить anywhere. Будь-куди. Будь-куди вони можуть. Тобто everywhere – це всюди, anywhere – будь-куди вони можуть залізти. Nowhere – нікуди, elsewhere – кудись ще вони можуть залізти, somewhere – кудись просто. А це будь-куди. Anywhere. Не дивлячись на те, що ми знаємо, що some використовуємо для стверджувальних речень, any – для негативних і питань, але any може зустрічатися в стверджувальних також у значенні будь-що, будь-який, що-небудь, бодай що і так далі. Тому anywhere. Так, і ми завершуємо з вами. Завершуємо тест. Так, ми все зробили. Я вас обожнюю. Дякую, що ви були з нами. Зі мною. Я була тут не сама, я була тут з вами, так що... See you guys next time. Bye!